Добрий вечір, любі мені надвірнянці! Дорога надвірнянська громада, дорога молодь! Сьогодні я дуже радий вас вітати на вечірі українського кіно. Це дійсно одна з кращих європейських традицій, яку ми хочемо сьогодні започаткувати у нас, у надвірній, тому що ми ближче всього до Європи, навіть ближче, ніж наша столиця Київ. І я переконаний, що це ті гарні речі, які нам потрібно впроваджувати саме зараз, а не тільки говорити про європейське життя і про перспективу європейську. Крім того, ви знаєте, в Європі не існує такого терміну, як провінція. Тому що кожна маленька така радість створює повноцінне життя для громад. Особливо для громад маленьких міст. І я дуже щиро хочу, щоб наша надвірна мала дуже гарні футбольні майданчики, волейбольні, баскетбольні, щоб ми мали гарний плавальний басейн, щоб ми відновили наш кінотеатр, і щоб ми могли дати можливість нашій молоді не тільки спортивно розвиватися, а так само і культурно. Тому сьогодні ми започатковуємо цей перший крок, цей вечір нашого українського кіно. І я бажаю вам насолодитись тими кращими кінострічками, які сьогодні ви зможете побачити. Одна з них є номінованою на Оскар. І тому я бажаю вам гарного перегляду, приємного і гарного відпочинку. Дякую!